4 столичні художники та одна тема – дослідження музею Дніпровського металургійного заводу. У галереї «Артсвіт» відкрилася виставка «Це не музей, це завод», ініціаторкою якої виступила Наталя Чечасова. Сама ідея народилася, коли я знайшла статтю дослідниці Катерини Яковленко, яка відвідувала Дніпро і якраз описувала цей музей. А в мене дуже захопило те, що це не просто якби музей в нашому класичному розумінні, який створюють фахівці, які вибудовують там експозицію своїм фаховим знанням, а це музей, в якому люди, власне, самі робітники і робітниці приносять туди свої речі, якби і включаються активно в процес створення музею. Коли розмірковувала про це, мені було цікаво знайти якби однодумців. Це Анна Щербина, Катерина Лисовенко, Павло Хайло і Ларіон Лозовий. Вони всі різні, одне в одної часи про одне. Коли ми відвідували музей, я багато питала в нашої екскурсоводки про те, а розкажіть про музей, а коли він був створений, а як він спершу виглядав, це все. Вона казала, ну, за що ми музей? Це ж завод, це ж такий завод, там те, там все. Я думаю, як цікаво, що цей музей реально про завод, і це як ще одна частина цього заводу, як ще один цех, але який продукує інші, він продукує сенс. І я тоді, вона так щось клацнула, я подумала, що да, ось це не музей, це завод, це та назва, яка тут має бути. Наталя розповідає, спочатку художники досліджували музей онлайн. У березні 2020 митці провели тиждень у Дніпрі. Виставка стала рефлексією митців на те, що вони почули та побачили у музеї. Один із авторів виставки, художник Павло Хайло, представляє інсталяцію «Стіл дослідника», присвячену робітничим рухам, страйкам працівників та навіть забастовці самої будівлі музею. Мені зацікавила історія цього музею, тому що він був створений на заводі, зберігається зараз, і це такі, мені здається, інституції культурні, які зникають. Коли я збирав інформацію ще до того, як ми сюди приїхали, я в одному з інтерв'ю з архітектором експозиції цього музею прочитав дуже цікавий, як мені здалося, факт, що наприкінці 80-х, коли він працював над експозицією, то до будівельних матеріалів, коли вони робили її, потрапило вапно. І воно ніби руйнувало експонати, тому що там була ця реакція гашення вапна. І там було дуже цікаво, як музей, це був, крім того, такий момент, коли змінювалася історія сама собою. Тобто та експозиція, яку зробили ще наприкінці 80-х, вона змінювалась. І так вже не робили музеї. І нібито музей сам протестував проти того, як він виглядав. Для художниці та ремісниці Анни Щербини заглиблення в історію музею відкрило несподівані деталі та змусило змінити ідеї її роботи. В рамках проєкту дівчина вирішила дописати ті факти, які свідомо були випущені з музейної книги та історії. Коли я їхала, у мене вже була якась ідея, з якою я хотіла працювати, а саме про Другу світову війну, коли на заводі імені Петровського німці виробляли мармелад. Через те, що їм не вдалося запустити завод через різні диверсії, то вони так от вийшли з положення. Ще потім я дізналася від екскурсоводку, що там довго після закінчення війни людям видавали цей мармелад, це в різні посудини, там, кому в каску, кому в кружку. Але якось в мене потім я почула іншу історію, про яку я через інтернет якось мені не траплялася вона, а саме про візит імператора останнього Росії Миколи II. І в честь цього візиту була видана книжка. Я брала реальні ілюстрації з цієї книжки, але я їх видозмінюю і додаю туди те, чого насправді в цій книжці немає. А саме ось цю історію, яка залишається поза цією офіційну історію візиту імператора. Це мітинги, це якісь випадки травм на заводах, це там бит робочих, які
спали там прямо в цехах, або стачки з охоронниками. Авторка виставки, художниця Катерина Лисовенко, у своїй частині експозиції об'єднала фреску та відео. На полотнах зображені деталі металопрокату, у відео – цикл цих деталей. Деталь, поки вона стане особою, вона ще проходить ряд таких гарних трансформацій, які я знайшла в книзі, яка була в цьому музеї. Цікаво, що ці деталі вони не сильно змінювалися там за скільки... 80 років існування музею. І ще вони були закомпоновані також як монументальні, ну, як частина монументальної композиції, тобто весь музей. Його створювали архітектори і художники, він виглядає дуже цілісно, це взагалі не схоже на щось українське, виглядає дуже сучасно. Виставка «Це не музей, це завод», відкрита для відвідування до 8 серпня у Дніпровській галереї «Артсвіт».